Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Христос посереді нас. Часто ми нашим людям після сповіді даємо покуту прочитати послання апостола Іакова. Чому ми так робимо? Бо многим людям треба знайти відповідь, що із собою робити, коли в тебе у голові такий вітер дує з думками, язик безконтрольний, веде себе неакуратно. Откуда причина? Дивиться чоловік на отця, на матір, нормальні люди. А в нього якби щось його запалило. Причому палиться кожен день. Запалиться із півслова. Такого чоловіка, щоб розсердити, треба його додівати тиждень. А деякий слабий, лише на нього подивишся і вже запалився. Скільки раз чоловік, котрий не любить свою жону, та на нього подивиться якось маленько вроді, бо не так, він уже сердитий, він вже запалився, або наоборот, жона на чоловіка, або друг на друзів. Відповідь дає Іаков. Іаков так і пише. Да не надійся ніякий чоловіче щось просити у Бога, якщо ти сумніваєшся в тому, що Бог тобі то дасть. Тому що ти будеш подобний стеблові, котрийся махать у той бік, куди вітер віє. Ти з вірою приступай і проси у Бога то, що необхідно для життя. Но пам'ятай, що ти носиш один член дуже страшний, ім'я якому язик. Тот член тіла ніякого обуздати не міг. Тот член запалений від пекла. І в мгновення палить кругом себе всіх і вся, і сім'ю, і дітей, і внуків, і сусідів. Деколи держава з державою воюють, бо язикаті у них глави держав. І так язик палить. Но найстрашніше, що він палить в першу чергу чоловіка, який сам ото робить. Скільки раз люди замічали, що він у своєму запалі, в своїй агресії розсердився, і потім після того в нього не є ні молитви, апетита не є, про любов не хоче говорити, йому все противно, йому й сонце не так світить, і він виходить вон і глядає таких же собі пропалених або обпалених друзів, та з ними придається п'янці, блуду, наркотикам, а потім і пропадає. І апостол Іаков все-таки указує, якщо ти увидів ворога, а ворог твій язик, у народі так і кажуть, враг мой язикний, то значить ти вже оприділив географію, де знаходиться враг у тебе в устах. І тому не обіжайся, якщо ти не робив біди, а тебе апостол Іаков предупредив. І так, неудержимое зло язик. Но виявляється, є одна сила, котра допомагає усмирити язик. Благодать Божа. Сила Божа дає чоловікові таке внутрішнє дерзновення, що там внутрі запалився огонь. І вдруг благодать Божа этот огонь угасила. Удивительно, що всі наші церковні молитви, пости, сповідь, покаяння, причастя, чтення апостола, Євангелія покликані у шитки наші вогні загасити. Цей світ гріховний, наоборот, все робить, щоб чоловіка розпалити. Подивишся на фільми, де всі артисти, як сатаністи, курять. Обов тобі розпалити желання курити. А п'ють такими стаканами, обов тобі запалити желання пити. А потім блудникися на екрані там блудять, обов тобі запалити огонь ложної любві. А потім тобі будуть в газеті писати, що будуть це повишати ціни, а ти безпомічний перед ними, знову тебе добивають. І от в цьому хаосі приходить благодать Божя, коли ти кажеш, Господи, да буде воля Твоя. Ти опускаєш на нас іспитання, дай нам, Господи, щоб ми ті іспитання винесли. Бо одно діло, коли чоловік має іспитання, друге, коли він і одно, і друге, і десятое переносить із достоїнством. Скільки ударів получає боксер за ігру? Ну, порядка 500-700 ударів дістане. І деякі з них у голову. Так що деколи на 8 секунд тратить повністю сознання, паде на землю, лише на 8 секунді мусить устати, бо кить на 10 все програв війну. І знову, так от сатана – це опитний боксер, котрий наносить нам удари в цьому мірі. І що він робить? Він не бере нас за руку, він не тягне нас за язик. Він запалить у нас побажання, зависть, гордость, ненависть,
гнів, і в результаті, запаливши наші огники в нас, воспалився сам чоловік і гріхами своїми згорів. Скільки людей в цьому мірі мали прекрасні плани. Початок у них був добрий, але починали без Бога, продовжали без Бога, надіялися на хитрость, на підступність, на язик довгий, котрим вони брехали, піар-технологіями на виборах се підняли. Піар-технологія – то особо сомкнута ложь, спеціально оброблена, що впливає на розум, чоловіка оставляє без розсуждення. Маса людей, послухавши ту інформацію, утрачають розсудок. Перший раз піар-технологію примінив сатана у раю проти Єви. Ето він сперва підійшов до неї і сказав їй, це правда ото, що Бог запретив вам їсти плоду з усіх дерев. Ведь ясно було, що це була провокація. Не вопрос, а провокація. Могла сказати Єва, іди від мене, сатано. Як казав Господь Ісус у пустині і іскусителю сатані. Но вона розслабилася і сказала, ні, з усіх дерев можемо їсти, от з того дерева, за котрого сатана ще не знав, з того не можемо їсти, бо то дерево познання добра і зла. І якщо ми поїмо, то казав Господь, ми смертю вмремо. То дерево плоди заражені. Можемо заразитися смертю. От тут і отримав піар-технолог сатана інформацію. І тепер другим кроком сказав, та ні, ото дерево якраз має доброє, Бог від вас шкодує. От коли з'їсте з того дерева плоди, ви станете самі як боги. Ви станете екстрасенсами, Коперфільдами, ворожками, гадалками. Ви будете такі чудеса творити, будете людей удивляти. Повірила, забилася, протягнула, заразила себе і чоловіка, і насміявся над ними сатана, примінивши піар-технологію, і сміявся, як ангели виводили заражених смертю Адама і Єву із рая. Та схема донині діє. Є запретний плод, є об'єкт, а є піар-технологія сатанінська. І от приманюють людей. Нині вся на тому покладена в інтернеті і в телевізорі реклама. Деколи такої примітивної, а то розрекламованої. Що нам треба робити? Попробувати не восприймати все за чисту монету. Господь покликає нас нині. Помните, що язик твій, враг твій, твої чувства не дай запалити. Скільки раз враги, котрі хотіли захватити город, та метали огні через стіну городську. А що робили горожани? Нараз гасили вогонь. Не загасили би, спалили би город. Так і сатана міче проти нас страсти огня, а ми їх загасім молитвою, постом, добрими ділами, чтенням апостола Євангелія, бо так поступаючи, єдиною силою, котра може наш язик взяти під контроль, благодаттю Божою, зможемо його покласти в свої рамки. Ну і тут на землі много лишнього не сказати, хоча благословенного казати много. Як жінка має щебетати вдома коло свого чоловіка, коло своїх дітей, звідси і материнський язик називається, бо мама передає майже 60-100 тисяч слів діточкам. До 7 років діти вже входять у школу, обладає великим багажом материнського язика. А у вічності разом зі святими, з тими, котрі контролювали свої чувства, угасили свої страсті огненні благодаттю Божої, і з ними зможемо, а ще Бог помилує нас. Наслідуємо Царство Божє. Амінь.